Вітаю, колеги. Сьогоднішній випуск Базара ІТ наповнений цікавими новинками. Наприклад, дізнаєтесь про гелівий холодильник, годинник, що вміє заряджати айфони, і яка діагональ дисплеїв смартфонів більш за все до вподоби користувачам. Про все це за пару секунд. Холодильник це сьогодні обов'язковий атрибут сучасної кухні. І окрім невеличких косметичних змін, його технічна складова не змінюється роками. Але в майбутньому можуть з'явитись. Незвичайні гелієві холодильники від компанії Електролюкс. Вони будуть у чотири рази менше, ніж звичайний холодильник, і будуть охолоджувати продукти за допомогою люмінесцентного біополімеру. У моделі немає дверей і звичних полиць. І запаху. Саме гель створює окремі модулі для кожного продукту. Холодильник під назвою Біоробот сам задає оптимальну температуру для легкодоступних напоїв і продуктів та забезпечує, забезпечує охорону від запахів. Холодильник можна повісти навіть вертикально, горизонтально ну або зовсім покласти на полицю. А різні габарити і розміри дозволять легко вписатися у будь-яку. Кухню, дизайн дивного холодильника, біоробот був розроблений до речі, російським студентом Юрієм Дмитрієвим для участі в конкурсі Електролюкс Дизайн Лаб ще у 2010 році. Він та інші студенти промислового дизайну вирішили показати, як будуть зберігати їжу, готувати, прати і мити посуд у будинках у 2050 році. За прогнозами фахівців. До речі, до цього часу в містах будуть проживати аж 74% населення планети. У зв'язку з цим потрібні креативні рішення для компактного проживання. На ринку є вже цілий ряд сонячних батарей, які можуть заряджати мобільні пристрої. Але новий продукт, про який я вам хочу зараз розповісти, вигідно відрізняється від аналогів, завдяки незвичайному форм фактору на майданчику колективного фінансування Kickstarter відкрився проект переносної сонячної зарядки Карбон невеликий акумулятор, що заряджається від сонячної енергії, виконаний у вигляді наручного годинника і покликаний допомогти в ситуаціях, коли необхідно екстрено зарядити мобільний пристрій. Новинку розробила компанія з Флориди Energy Bionics. Із сприятливих погодних умов компактна батарея заряджається за кілька годин. Але якщо так довго грітися на сонці, часу у вас немає. Заповнити енергію карбон можна від звичайної електромережі. Результаті користувача завжди під рукою є додаткове джерело живлення ємністю 650 мА на годину. На той випадок, якщо основна батарея в айфоні або айпаді несподівано розрядиться, за заявою виробника повної зарядки карбону достатньо, щоб на 40% зарядити акумулятор айфону 5 S, наприклад, Energy Bionics запропонувала два варіанти дизайну корпусу батареї світла: Слейт і темна «Коал» і кілька моделей ремінця для початку виробництва карбон розробникам необхідно зібрати 48 тисяч доларів. А для користувачів кікстартера новинка обійдеться у 95 доларів. У разі успішного завершення проекту поставки дивогаджета почнуться в квітні цього року. Згідно із новим дослідженням компанії Кентар Ворд Пленет, власники смартфонів при покупці нової моделі віддадуть перевагу апарату з екраном з діагональю від 4,7 до 5 дюймів за умови, що пристрій буде тонким і легким. Експерти переконані, що зберегши нинішній 4 дюймовий розмір дисплея у айфона Айгі 6 Айпол упустить шанс привернути до себе нову аудиторію користувачів. Більшість опитаних заявили, що вибрали б трубку з великим екраном, ніж у їхнього нинішнього телефону. Спостерігачі вважають. Що це пов'язано із тим, що смартфони все частіше використовуються для серфінгу в інтернеті, роботи з документами та перегляду відео. При цьому власники Android-пристроїв цікавляться великими гаджетами частіше, ніж користувачі айфонів, які звикли до 4 дюймових дисплеїв. За даними дослідження, тільки 31% користувачів смартфонів з діагональною екрану від 4 до 4,5 дюймів при виборі нового гаджета вирішили обмежитись тією ж діагональю. Більшість переключилися на більш великі дисплеї. Найбільш популярним розміром дисплеї серед. Допитаних стали 5 дюймові екрани. На цьому в мене все. Але ми продовжуємо відстежувати події на ІТ-ринку, щоб розповісти вам про найцікавіші в рамках нашої програми. До зустрічі завтра і вдалого вам дня!